всі ВТР зісередні. За мною. Четвертий. Так. Передихнули. Спокійно. Бувало й хуже. Раз, два. Звідси ніхто не виходить. За мною, так. Так, двоє контролюють приміщення, всі не щось зайшли. Чекайте тут, я зараз рішу. Давай. Тримайте, тримайте, щоб не вилізе. Блять, не попав. Хвата! Стоїш на місці, не вибій двері, блять. Давай. Двері, ручку дьори.
Давай, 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 давай.